не хочет. Не, чекай, ты не хочешь. Серьезно, справа. Кто? Раз, два, три. Вот мы три, трое, четыре. Не, конкретно. Да иди чуть назад, уйди. Вася. Не, почему? Сейчас вспомню себя. Кто? Тарасюк. Тарасюк? Я кто? Тарас. А, кого это? Артем. Я приглашаю. Кобыляков. Я вас попереджую, якщо ви наговорюєте на працівника міліції, на вулиці такое, і воно пізніше не підтвердиться, ви будете відповідати. А як ви докажете, що підтвердиться? Що він сам прийде, вам розкаже, да, я їм пропонував викупити. Я вам розказую, якщо не підтвердиться ваша заява, так, ви будете відповідати. Так що будьте розважні, будь ласка, до того, що ви... Звідки були повинні? А яким чином? Яким чином це має всі перерази? Ми ж всі поразні кабінети. Ви що, ви сам скажете, що? Ви знаєте, на кінці там буде. Звісно, так, ми всі сидимо окремо, і всі випитували окремо, і всі... Заяву прокурору ви написали? Так. До кого прийшли заяву? Я питав в нього, що далі буде. Він каже, наскільки договорився. А, ну може він друге мав на увазі. Справа в тому, що якщо буде кримінальне провадження і, і вас направлять. Чекайте, зараз Тихо, ти не знаєш КПК. Справа в тому, що... Причому ви так самі сказали? Так, шановні, щоб ви знали, згідно нового КПК, є моменти, що є прокурор, є адвокат, звинувачений і потерпілий, сідають і домовляються. Американська модель. Американська модель. А це нормально, коли людей 8 годин тримають без їжі, без води, без туалету? Без відомо батьків, без відомо... Шнурки є десь американська модель висвітлена, щоб перевірити це. Ви написали старому, ви просто один одного прикриваєте. А чому ви з них відповідаєте, якщо ви кажете, я тут не при чому, а чому ви з них відповідаєте? Ну, то чого ви відповідаєте? Завтра прийде угоджувати, почекай. Я у своєму житті був 10 років начальником міліції, так? Так. Направив, почекай, я закінчу. Більше 400 чоловік у місця позбавлення волі. І я це прохов, наслухався. Ви собі теж не можете працювати. А ви можете викликати Юна? Визвіть, то оперативна. Юна, визвіть. Ви написали скаргу? Так. Ні, тому визвіть його до громадськості. До громадськості. Громада хоче бачити. Я просто хочу почути, що він скаже. Там він герой. По голові пив. Я вам розказую, що... Друге, я начальник управління громадської безпеки. Ну. Він працює в кримінальному блоці. І команду працівнику іншого боку, в мене немає повноважень. А до кого можна звернутися, щоб його визвати? Прокурору звертайтеся. А чому? А в мене питання, а чому тоді, коли ми прийшли до нього до відділку УБОЗу, да, чому він втік? Він просто-напросто втік. І казали людям, що нас там немає. Поки не подивилися журнал. Почекай, ви дали показ? Дали, звичайно. А ви знав серед корупції? Те, що ви забрали, видали? Ні! Особисті речі не видали. Чи того потерпіло? Моє. Ось, наприклад, його. Того, що було. Які кого потерпіло? Ці машини, що пропали, що там було? Бачите, ви ж все прекрасно знаєте. Я нічого не знаю. Яке видали? Що видали? Мене привезли на місце і показали пальцем, всунули, забирай. Ну що, вам СММ змішно стало? У мене є свідки на це. Ну що, розуміємо, що ви знаєте. Кримінальне провадження, я туди не втручуюсь. Там є слідчий, там є прокурор. І я по тому не скажу ні слова. Якщо ви нікуди не втручуєтесь, тоді до нього. Я втручусь на те. Ви кажете, що ви знаєте, то ви не знаєте, то ви захищаєте, то ви не захищаєте. Вчора мені громада витягнула його за груди. Нормально буде? Саня. Хто такий? Представте. Він має право не представляти. Достать нічого, розмовляйте один. Микола його. Щоб ви потім їздили шукали. Як ви сказали на мене? А куди ви лише? Руки забери. Руки забери, будь ласка. Ні, не туди, туди йде. А що, ви його туди не поведете?
Якщо ви поведете разом з нами всіма. Поведете, вже наводили. Жириновський теж так, кстати, реагує, на якщо на нього щось дуже схоже реагує. Жириновський, це годи тренування, а я сам з Костополя читав його недавно книжку «Моя тема». Два тижні назад. А чому ви дуже дивитися? Ну, це трошки не погано. Ні, ви, як сказав на мене, то нормально. Це вільно. Ви обов'язані виявляти повагу. Скажіть, будь ласка, ще які питання, я вам відповідаю. Ми закінчимо цьому. Я так рахую. По цьому конфлікту, який склався, так? Там написані заяви прокуратуру і прокурори приймуть рішення. По працівниках міліції, якщо вони перевищили або не перевищили, порушили закон чи не порушили. Прокурори приймуть. Це не доказуємо, знаючи, що сліди були сховані. Це теж не факт. Хоча б не сказав. Корекційний вопрос. За останній год, за один случай, ви визнали, що було перевищення повномочень? Було? Дуже багато. Це приємно. А хоча можете Хотєдін назвати? Ми могли і що з тим працівником сталося? Я зараз скажу, чи підготовили вам цей.